Вітаю, я Сироїт Олена, ваша викладачка біології. Різницю між фруктами та овочами сьогодні розбирати не будемо, але те, звідки походять культурні рослини та що робить їх мінливішими за осінню погоду, дізнаємось. Цільнозерновий зерновий тости з на сніданок і кава, як на зображенні, чи велике розмаїття фруктів та овочів у супермаркеті, наштовхують на думку, як добре, що наші предки одомашнили стільки рослин. Культурні рослини це рослини, які людство вирощує для задоволення своїх потреб у харчуванні, ліках, естетичному задоволенні. Майже всі рослини, які ми зараз споживаємо, за винятком деяких спецій, одомашнено за кілька століть до нашої ери. Усі вони пройшли потужний процес селекційного добору, що призводить до накопичення корисних речовин та збільшення біомаси. Пригадаймо, селекція, наука про методи створення нових та вдосконалення наявних сортів культурних рослин, порід тварин і штамів мікроорганізмів, що відповідають потребам людини і суспільства. Наприклад, кукурудза та її дикий предок на зображенні. З огляду на це ми можемо виокремити декілька ознак культурних рослин, як от походження від вихідних дикорослих предкових видів. Поширення на різних континентах незалежно від місця виникнення, втрата пристосування до поширення, обмежені адаптаційні властивості, виникнення за рахунок проведення селекційної роботи, збільшені зменшені розміри, знижена генетична мінливість. Тривалий час вважали, що основні ареали походження культурних рослин це межі річчя, долини, нілу та інших великих річок, де здавна було поширеним землеробство. Проте пізніше вчені з'ясували, що різні види рослин і тварин походять із різних континентів нашої планети. Зокрема, завдяки дослідженням ботаніка Миколи Івановича Вавилова, фото якого на екрані, він у процесі дослідницької роботи здійснив майже 180 експедицій, побувавши в 60 країнах на п'яти континентах, кажда представлена на зображенні, де досліджував різні види рослин, місцеве землеробство, культуру народів. Попри його внесок у розвиток науки, був репресований. На основі цих досліджень Микола Вавилов у своїй праці вчення про походження культурних рослин після Дарвіна визначив сім основних географічних центрів походження культурних рослин. Охарактеризуємо кожен із них: південноазійський, тропічний, охоплює територію Тропічної Індії, Індокитаю, Південного Китаю, острови Південно-Східної Азії. Звідти походять 33% всіх культурних рослин. Наприклад, огірок, лимон, кокос, чай, апельсин, рис, ямс, цукрова тростина, деякі цитрусові, банани, лайм. Деякі з цих рослин ви можете побачити на екрані. Східноазійський охоплює територію центрального та східного Китаю, Японії, Кореї тайваню. Звідти походять близько 20% культурних рослин. Наприклад. Рис, просо, яблуня, груша, персик, соя, гречка, редька, слива, які нам більш знайомі, так і екзотичні лічі, грецький горіх, хурма тощо. Південно-західноазійський охоплює територію Малої і Середньої Азії, Кавказу, Ірану, Афганістану, Північно-Західної Індії, звідти походять близько 4% культурних рослин. Проте це переважно основні наші культури, які вирощують на території України. Наприклад, які сорти пшениці, ячмінь, жито, фінік, горох, нут, сочевиця, диня, овес, морква, цибуля, айва, бавовна, льон, виноград, абрикос, груша тощо окремі приклади зображені на екрані. Середземноморський включає всю південну Європу та північну Африку, що омивається Середземним морем, звідти походять знову ж таки близько 4% культурних рослин. Наприклад, певні компоненти борщу, як от капуста, цукровий буряк, морква, Не дарма українській борщі нематеріальною культурною спадщиною ЮНЕСКО, а також олива, виноград та деякі кормові культури, конюшина, люпин, Абіссінський або ефіопський, включає ефіопію, еритрею та частину Сомалі. Звідси помандрували у світ аналогічно 4 видів, наприклад, тверді сорти пшениці, ячмінь. Зернове сорго, кавове дерево, бавовник, кунжут, один вид бананів, кавун, ківано, ямс, цибуля, шалот. Центральноамериканський, включає південні частини Мексики, Гватемали, Гондурасу та Коста-Ріки, звідти походять близько 10% культурних рослин, наприклад, кукурудза, квасоля, гарбуз, какао, батат, червоний перець, тютюн, соняшник. Довговолокнистий бавовник, авокадо, які стали чудовим доповненням до нашого раціону, представлені на зображенні. Південноамериканський або андійський включає частину ант уздовж Тихоокеанського узбережжя Південної Америки, звідти походять близько 8% культурних рослин. Наприклад, картопля, помідор, хінне дерево, ананас, арахіс, гевея, фейхоа, аноа, щириця, якон, настурція, овочі на екрані. Учення про географічні центри продовжують розвивати і доповнювати інші вчені, наприклад, Євгенія Синська, фото якої на екрані. Так, тропічну Індію та Індокитай з Індонезією розглядають як два самостійні центри. А південно-західноазійський центр поділено на середньоазійський та передньоазійський. Виокремлено нові центри: австралійський, північноамериканський, звідти походить соняшник, два види гарбузів, ячмінь тощо, європейсько-сибірський. Описування та визначення центрів походження рослин має колосальне значення для селекції, оскільки дозволяє встановити дикорослих предків, запобігти явищу генетичної ерозії, тобто зменшення й без того обмеженого генофонду виду та створення і поповнення генетичних банків насіння. У світі наліщується 1300 генних банків рослин, з них 50 великі банки насіння. Наприклад, всесвітнє сховище насіння як на зображенні. В Україні найбільший насінньовий банк генетичних ресурсів рослин розташовувався в Харкові. Але сьогодні ми згадуємо про нього як про невідновлювану спадщину, що постраждала в результаті російської загарбницької військової агресії. Так, наприклад, людству загрожує втрата сорту бананів Кавендиш. Справа в тому, що на сьогодні кавендиш єдиний сорт бананів, що має хороші органолептичні властивості та є придатним для транспортування. Хоч бананові пальми страждають від гриба роду фузаріум, як на зображенні, проте частина дикорослих сортів усе ще мають імунітет до нього. Тож, дослідивши їх біохімію та геном, можливо, ми зможемо врятувати такий корисний продукт. Говорячи про внесок Миколи Вавилова в розвиток генетики та селекції, варто відзначити і дослідження ним закономірності на сортах пшениці. Вони лягли в основу закону гомологічних рядів у спадковій мінливості. Генетично близькі види та роди характеризуються подібними рядами спадкової мінливості. З такою правильністю, що вивчивши ряд форм у межах одного виду або роду, можна передбачити наявність форм із подібними поєднаннями ознак у межах близьких видів або родів. Загалом цілі родини рослин характеризуються певним циклом мінливості, яка властива всім родам, що утворюють родину. Наприклад, у різних видів пшениці та ячменю відомі форми з остюками різної довжини, як на зображенні. Основою закону гомологічних рядів є подібність, яка є результатом дії генів, що викликають подібні ланцюжки біохімічних реакцій. Сам Микола Іванович також зазначав, що закономірності можуть виходити за межі рядів і родин. Використання закону гомологічних рядів у спадковій мінливості дозволяє отримувати нові сорти рослин з мутаціями у вже відомих місцях, або передбачати ознаки, що є в одних сортів та їх наявність в інших. Наприклад, голі зерна в різних видів пшениці, ячменю. З огляду на останні події, питання стійких та продуктивних сортів стоїть як ніколи гостре. В Україні створюють нові сорти пшениці, жита, тритикали, зернобобових. Так, в Україні селекція ячменю ярого на зображення має значні досягнення. Вітчизняні селекційні здобутки конкурують із досягненнями селекціонерів Німеччини, Франції, Чехії, Данії, Нідерландів, Канади, Великої Британії та інших країн. Найбільших успіхів досягли селекціонери селекційно-генетичного інституту 18 сортів внесено до реєстру, та інституту рослинництва імені Василя Яковича Юр'єва, 14 сортів. Крім того, використання цих закономірностей дозволяє спрощувати процес включення нового сорту в інші природні умови. В процесі переселення і культивування рослин нерідко відбувається поліпшення життєздатності видів сортів та цінних ознак. Велике значення має встановлення умов навколишнього середовища, температура, освітленість протягом усього вегетаційного періоду. Аналіз походження виду та оптимальних умов для нього дозволяє полегшувати процес підбору умов. Водночас самовільне переселення рослин небажане, оскільки разом із насінням, живцями чи саженцями можуть бути перенесені збудники хвороб, комах шкідники, бур'яни та інші. Так, справжню проблему становлять інвазійні види, що часто витісняють природні, наприклад, борщівник Сосновського, як на зображенні. Отже! Пані та панове, на сьогодні все. Не забудьте завантажити конспект уроку та виконати завдання для самостійної роботи. А ми з вами ще побачимось на наступних уроках біології.